Вітаю у свіжому випуску програми «З перших вуст» і у нас для вас гарні новини. Вже з 1 липня закарпатцям піднімуть розмір мінімальної пенсії. Тож про всі пенсійні нововведення та нюанси зараз і дізнаємося. Також відомо, що минулого тижня набув чинності закон про електронні трудові книжки. Відтепер керівництво підприємства має подати електронний варіант трудової книжки кожного працівника до пенсійного фонду. Про це нам і розповість начальник головного управління Пенсійного фонду України у Закарпатській області Анастасія Пентек. Анастасія Юрівна, вітаємо у нашій програмі «З перших вуст». Розкажіть, будь ласка, про те, наскільки підвищать розмір мінімальної пенсії для закарпатців уже із липня. Бюджетом України на 2021 рік передбачено 3 рази підвищення прожиткового рівня. Значить, перший ми вже його провели, другий зараз буде з 1 липня. Фактично розмір мінімальної пенсії складатиме 1854 гривні. На сьогоднішній день ми отримуємо, пенсіонери, 1769. Тобто на 85 гривень буде підняття прожиткового рівня. Слідуючий перерахунок, як завжди, нас проводитиметься з 1 грудня цього року. І там знову розмір пенсії підніметься десь на 80 гривень, буде складати 1934 гривні. Щодо перерахунку, ми його проводимо в автоматичному режимі. До нас приходити не потрібно. Тобто програма зроблена так, що всі пенсіонери, які мають право на цю пенсію, а розмір пенсії у нас не може бути при менше, ніж 1000 на сьогоднішній день 769 гривень, а з 1 липня вже збільшений буде, не має права менше отримати, тому перерахунки у нас робиться в автоматичному режимі. І вже в липні місяці ті люди, кому вона буде підняти. Щодо переходу на електронні книжки, які зміни будуть для громадян? Ну, як вже було проанонсовано, так, що 10 червня був закон про електронні трудові книжки, і фактично облік їх реєстр ведеться, покладено на Пенсійний фонд України. Відповідно, органи Пенсійного фонду вже і працювали в цьому напрямку, оскільки електронні трудові книжки, верніше, трудові книжки, які сканувалися, йшли до Пенсійного фонду, спеціалістами нашими вони опрацьовувалися, заносилися всі дані записі, які були в трудовій книжці, до, скажімо так, майбутнього пенсіонера, так, або пенсіонер, який йшов вже на пенсію, ми вже заводили електронну пенсійну справу. Сьогодні яка робота? Значить, в першу чергу це питання буде до кадрових служб. Кадрові служби 10 червня записи, які вони проводять, так, про прийом на роботі, про звільнення і так далі, повинні будуть наказом вносити ці всі накази в електронний реєстр трудових книжок. Бумажного варіанта ми вже приймати не будемо. До 10 червня всі записи, які в електронні, які в трудовій книжці є, кадровики повинні засканувати відповідно і відправити на веб-портал Пенсійного фонду. На сьогоднішній день ми вже маємо порядка 10 тисяч таких трудових книг, які ми працювали. Ми розуміємо, що ця масовість піде, але я би дуже хотіла до кадровиків звернутися, щоб вони були уважні при скануванні. Чому? Тому що бувають, наприклад, в трудовій книжці помилки. Неправильне якесь прізвище, або може помилка бути в імені, або наказ на звільнення чи на прийом на роботі, якась помарка. Всі кадрові служби знають, що обов'язково має бути написано слово «виправлено», змінено, як воно буде правильно, на підставі чого, чи це паспорт, чи свідоцтво про народження і так далі. Тому що ці всі записи, які будуть неправильні, ми будемо повертати обов'язково організації на доопрацювання. А це впливатиме людині в майбутньому на його розмір пенсії. Тому що до стажу роботи, там, де є помарка в трудовій книжці, ми не зараховуємо до тих пір, поки вона не буде виправлена. Як саме взагалі зміниться процедура оформлення пенсії? З 1 квітня цього року ми вже працюємо екстериторіальності. Тобто, незалежно від фактичного місця проживання, пенсіонер може звернутися в будь-якій області, в будь-якому районі для подачі пакету документів на призначення пенсії. Наприклад, пенсіонер проживає в Рахові або там в Львівській області. Він звернувся чи в Львівську, чи у Рахівську, чи в Ужгороді, незалежно де, подав весь пакет документів, тобто це основне має бути в оригіналах, тільки оригінал трудової книжки, ідентифікаційного коду, паспорта, військовий квиток, якщо служив, диплом про навчання. Все оригінали скануються, повертається все пенсіонери на руки, і потім ця пенсійна справа електронна, вона попадає на атрибути. Тобто атрибути – це ті спеціалісти у Пенсійного фонду будь-якої іншої області, які перевіряють правильність занесення цих записів.
Далі ця трудова книжка електронна, пенсійна справа, попадає в іншу область. Там іде експерт, який перевіряє так же само правильність всіх визначень. І потім вже в третій області вона може попасти на призначення пенсії. А фактично для виплати повертається в ту область, звідки пенсіонер, де народився, верніше, де він фактично місце його проживання. От така, скажімо, екстраторіальність в нас в призначенні. В першу чергу воно сприяє в тому, внеможливлює, скажімо, якісь там домовленості, якісь корупційні діяння і так далі, вправності. Тим більше і, скажімо, фаховий рівень спеціаліста кожної області в порядку призначення, перерахунку і так далі пенсії. Тобто має цей екстериторіальний принцип багато переваг насправді? Так, має багато переваг, тому що готується такий один принцип призначення пенсії, щоб не було, що в одній області щось там таке беруть, в іншій не беруть, так далі. Тобто, ну, є, відповідно, ми з колегами працюємо, є певні якісь незауваження і так подібне, але в цих напрямках ідея така, скажімо, щоб перед законом всі однаково і по всій Україні пенсії однаково призначалися залежно від усіх, по всіх законах, які в нас є. А на сьогоднішній день ще на законі у нас дуже багато, по яких ми призначаємо пенсії. Відповідно. Ну, раніше цей принцип не застосовували, це от лише нещодавно з'явилося. Він вступив по Україні з 1 квітня так, цього року, але до тих пір ми мали по Закарпатській області. Тобто кожна область, кажу, як, ну, ви повинні зрозуміти правильно, що повинна пройти певне навчання і так далі, має бути агробація кожної програми, щоб вона працювала правильно. Тому наші жителі Закарпаття, незалежно де вони проживають, вони могли звернутися в будь-який район в сервіс Національного пенсійного фонду і подати пакет документів. Так само, це, наприклад, подав він у Перечині, справа для перерахунку, це не призначення, попала може, там в Тячево чи в Рахов, чи якийсь інший район. І відповідно так само ми перевіряли по Закарпатській області. А зараз це діє принцип по всій Україні. Так же саме трудові книжки, які в нас зараз скануються от по нашій області. Якщо взяти, у нас порядка було десь у 90-х, кінець 90-х років, біля 300 тисяч працюючих. На сьогоднішній у нас день десь порядка біля 180-200 тисяч працюючих. Оце цей контингент, який ми повинні опрацювати. Ще хочу звернути увагу щодо підприємців, тому що підприємці не мають, скажімо, кадрових служб. І підприємці вони повинні самі заскановувати і відправляти на ВПТ Пенсійного фонду України. Так же само людина може сама засканувати свою трудову книжку, але це повинно бути обов'язково кольоровий формат. Кожна сторінка повинна бути окремо засканована, щоб вона читаєма в першу чергу. Тому, без помилок, як ви вже казали. Так. І, ну, якщо навіть помилки будуть, так, ми будемо повертати чи людині, чи організації, та, яка нам неправильно, ну, скажімо, з помилкою засканувала цю трудову книжку. І після нашої перевірки, тобто коли воно все, воно злягатиме його таки в архів центральний, так? І вже дочікуюся, скажімо так, до пенсійного віку. Чому? Тому що з 2004 року, з прийняттям закону, а на специфікований облік ведеться з липня 2000 року, ми маємо вже всі дані про заробітну платню і про стаж роботи кожного працюючого. І тоді вже, як кажуть, до того періоду ми можемо прорахувати повністю весь стаж роботи, включаючи стаж роботи до 2000 року і, відповідно, вже після нього. Скільки закарпатців уже перейшли із паперової трудової книжки на електронну? Ну, я так сказав, не перейшли, а це воно нам скидає, як я сказала, 10 тисяч, це те, які вже ми опрацювали. А тепер з 1 червня, от з 10 червня, так, досить потік масово, значить, мас в реєстрі порядка, ну, це по всій Україні, на вчорашній день було 42 тисячі, вже скинуто електронних трудових книжок. І фактично вони працюють по районах, йде на черга, де людина витягує цю трудову книжку спеціаліст і він її опрацьовує. Повірте, що робота дуже клопітка, дуже відповідальна, тому що є трудова книжка, де 4, 5, 10 записів. Ну, є така, яка має понад 100. Нічого собі. А часто такі випадки взагалі? Ну, на жаль, є. Тому що, наприклад, людина звільнилася, прийнята. Записи, якийсь перевід, звідана від, зміна організації, наче правонаступника. Кожна запис відображалася в трудовій книжці. І, відповідно, ми повинні ці всі записи занести в електронну трудову книжку. Тобто це для наших фахівців дуже відповідально. Так же само, занісши цю трудову книжку, ми теж в системі самі за собою перевіряємо правильність. Є відділ експерти, які перевіряють, і якщо є помилка, наш спеціаліст помилився, відправляємо до опрацювання, щоб він правильно відобразив. Одне хочу щодо кадровиків звернутися так, що вони зараз повинні ці трудові книжки нам сканувати. Але з 10 червня,
якщо вони приймали людину на роботу, або її кудись перевели, або її звільняють, вони мають право по бажанню людини трудову книжку цю запис зробити. Але у пенсійний фонд досконувати не потрібно. Тільки вже має бути засконуватися наказ про його прийняття чи про звільнення. Один наказ повинен віддаватися людині на руки з підписом в дальнішому, так, інше зберігається, засконується і вводиться в реєстр електронних трудових книжок до пенсійного фонду в реєстрі. І відповідно оці реєстри вони повинні кадровиками при любому зміні їхньої, ну там чи структури, чи звільнення, чи прийому, чи може бути там нагороди якісь так далі, які роблять трудові книжки, мають відобразити в електронному реєстрі трудових книжок. По бажанню, як я вже сказала, мають, якщо працівник захоче, кадровик повинен це йому записати і має право, не то що право, згідно закону, віддати трудові книжки людям на руки. Зберігання трудових книжок вже в організації не потрібно буде зберігати. Але я знову звернуся до кадровика, що вони на протязі цього перехідного періоду, це 5 років, по закону дану, да, що повинні всі перейти трудові книжки. Проти 5 років вони повинні всі трудові книжки, які у працюючих є, нам на електронний реєстр передати. Тобто 5 років дається громадянам України для того, аби зареєструвати книжку в електронному варіанті. Так, але це, ту, скажімо так, та трудова книжка, яка в нього була. От. Яка на сьогоднішній день є. Тобто перенести усі записи, абсолютно все туди. Так, за протягом 5 років кадровики повинні це все зробити. Або якщо, наприклад, людина там фізична особа, або вона рука, в неї трудова книжка, вона повинна сама все занести, зареєструватися, знести реєстр. І основна відповідальність взагалі на кадровику, так? За якщо працююча людина, так, на організацію, на кадровику. Якщо, кажу, він переватий підприємець, то людина повинна сама це все зробити, відповідно нам скинути. Ну, в неї ж буде електронна адреса, в неї ж буде кабінет, куди вона, значить, звідки вона нам кидала. Так, якщо буде якісь помарки, ми так же саме ті людині будемо повертати, і підприємець повинен сам це допрацювати. Тому ще раз хочу до кадровиків звернутися, щоб будьте, будь ласка, уважні, допоможіть людям в правильності, ну, скажімо, сканування, передачі та так далі. І головне, що вони самі кадровики виправляли, якщо вони бачать помарки. Тому що все ж таки трудова книжка пролежала на організації декілька років. Якщо людина працювала там 10-15 років, так? Значить, всі помарки кадровик повинен був уже виправити. От на вашу думку, реєстрація книжок в електронному варіанті – це взагалі гарна новина, це гарні зміни? Значить, я скажу так, як для пенсійного фонду, так і для людини самої вона є гарна. Чому? Тому що тут, на жаль, ми маємо таку плачевну ситуацію в 90-х роках, коли розпалося, скажімо, Радянський Союз і багато підприємств були ліквідовані, особливо колгоспи і тому подібне. Не всі мали можливості, а хтось навіть не здав документи в архіви. Людина є якісь помарки неточності в трудовій книжці, і вона не має можливості підтвердити свій трудовий стаж. А в електронному воно ж такого варіанту не буде, тому що якщо ти обов'язково його заведеш, значить воно вже електронно не збережеться і буде до моменту виходу на пенсію. Так же саме людина зможе сама контролювати в себе, да, маючи електронний ключ, зайшовши на веб-портал пенсійного фонду, може створити, вона сама може побачити все повністю. На сьогоднішній день немає можливості по персифікації подивитися її заробітну плату, її стаж, починаючи з липня 2000 року. Так, і далі вона буде бачити перевід, призначення і так далі. Тобто воно упростить настільки, кажуть, ну і буде робота додатися кадровикам, да, тому що вони змушені будуть це правильно заносити, ці всі записи. Але разом з тим контроль буде як з боку людини, так з боку і кадрів. Тобто ці послуги стануть набагато мобільнішими, так? А скажіть, будь ласка, а в телефонному форматі можна буде переглянути? Так, можна, якщо ви зареєструєте, є у вас відповідні додатки. Ну, якщо ви читали ці програми уряду, да, «Дія», так, значить питання стоїть так, що через декілька років, я думаю, це не буде не за горами, прямо в самому телефоні «Дія», людина може собі сама призначити пенсію. Програма забезпечення так буде розроблена, що стаж роботи зразу прораховується, прораховується заробітна платня, і тут же зразу ж призначається пенсія. Ідея така, що через декілька років людина не потрібно до пенсійного фонду буде переходити про призначення пенсії, писати заяви. Настав пенсійний вік, є електронна трудова книжка, є стаж роботи, є заробітна платня. Тут же пенсійні спеціалісти просто взяли, прорахували пенсію. Людина має і повідомити пенсіонера про те, що у вас розмір пенсії такий.
А за один залишається право уточнення, правильність і так далі. Він може приходити в пенсійний фонд, виясняти всі періоди мене взяти і так далі. Тобто, але от, якщо сказати так, це ідея те, що все зможна побачити в своєму електронному кабінеті. От якщо пенсіонер, наприклад, не вміє так добре користуватися сучасними технологіями, так, як сучасна людина, і не зможе зареєструвати собі додаток і так далі, от які проблеми це потягне за собою? Ну, чим далі, скаже, покоління пенсіонерів осучаснюється, так? Тим більше зараз, скажімо так, діти, внуки, тому подібне, стільки вони вже продовжують в частині. Можуть допомогти, наприклад. Вони можуть допомогти, і я їм скажу, що є навіть такі пенсіонери, які дуже зацікавлені, їм подобається. Їм тільки покажи декілька кнопок, як там в телефоні, чи як там в ноутбуки попрацювати, все, вони готові відкривати, тому їм це цікаво, тому що вони можуть можливість переглянути все, що в них є. До речі, в нас проводять така верифікація старих пенсійних справ. Тобто ті, які ми вже в електронному варіанті, в нас вже немає паперових пенсійних справ. У нас тільки вже електронні пенсійні справи, а ті, які в нас були, а в нас їх порядка 270 тисяч, то ми вже другий рік працюємо в ретроконверсію. Ми всі старі пенсійні справи переводимо в електронний варіант. І людина, пенсіонер, має право, можливість сама переглянути всі документи, що в неї вона подала в пенсійний фонд, що підшито в пенсійні справи в електронному варіанті. Все сканується, все переводиться, і всі розрахунки за всі роки її заробітні платні, там рахунки пенсії, все відображається в цьому електронному пенсійній справі. Угу. Тобто процес налагоджений. Скажіть, будь ласка, а взагалі щодня в середньому приблизно скільки оцифровується трудових книжок от саме на Закарпатті? Ви знаєте, ну, треба порівняти так. До 10 червня, так, їх було десь порядка 10 тисяч з гаком, так, у нас. Після 10 червня цей потік буде збільшуватися. Чому? Тому що там в основному подавали організації, скажімо, майже тільки майбутніх пенсіонерів. Тобто, яким на пенсію виходити там, через місяць, два, півтори, тому подібне. У нас така була політика, щоб прискорити призначення пенсії, полегшити роботу як кадровика, так і з нашим спеціалістам, це попереднє. Зараз, я думаю, що ці пару днів у нас цей потік пройде. Але все залежить, скільки буває 100-200 книжок від записів. Одна людина в день спроможна відпрацювати 5-8-10 трудових книжок. Один працівник, один так? працівник, так. Mm-hmm. Але якщо, скажімо, в тих записах є і 200, верніше, в одній трудовій книзі є 200 записів, а в нас такі рекорди бувають, то ви зрозумієте, що це майже з одною книжкою треба просидіти півдня. Щодо лікарняних листків непрацездатності, от в чому зміни взагалі? Ну, лікарняні листи непрацездатності, це знову ж прийнятий закон, де з 1 вересня повинні перейти всі лікарні, медичні заклади на електронні листки непрацездатності. Знову ж, облік реєстру буде вести Пенсійний фонд України, то це в частині. На сьогоднішній день 200 лікарень, я пускаю, медичних закладів, які є в експерименті, які вже видають ці електронні реєстри, листки. І не дуже так само буде зручно, тому що от людина на роботі захворіла, так? Бухгалтер, керівник організації, має можливість вийти зразу в реєстр лікарняних листів і побачити, якого лікаря, яку годину, скільки, коли відкрити електронний лист, і зразу вже в кінці, поки прописано, що видно буде, що наскільки вона буде хворіти. Якщо, наприклад, там ОРВІ, ну є норма, да, там 10-12 днів, то зараз лікар може проставити, що скільки днів людина буде на лікарняному. І це полегшує роботу як бухгалтерії на числі заробітній платні, і знаючи, що скільки в неї людей на сьогоднішній день, керівник знає, скільки людей буде сьогодні відсутні в зв'язку з хворобою. Ну, знову ж, скажімо так, неуможливить, навірно, якісь лікарняні. Ну, як мені вже звик казати, так, десь неправильно, тому подібне. Ну, це вже питання, як кажуть, лікарі, видачі і хвороби. Але для керівника, для головного бухгалтера, це дійсно дуже велике полегшення. Тому що ну, ми знаємо, які є питання, поки лікарня принесе людина, поки вона хворіє, вона не може піти до лікаря, його виписати, принести, печатки покласти. Особо дуже багато помилок є в самих лікарнях в заповненнях, так? Десь букву, десь не назва організації неправильно. Приходиться ті керівництво бухгалтерії повертати ті лікарняні. Вона повинна йти знову до цього лікаря, міняти його, робити виправлення. А тепер це, ми б так сказали, зникне проблема, тому що зразу вже в електронному варіанті буде видно, коли людина захворіла, який день і багато буде мати можливості правильно рахувати заробітну плату, тобто відображати, і не потрібно буде самій людині декілька разів ходити до лікаря і робити ці всі зміни, які, якщо, наприклад, помилилася випадково
лікарні, так виписали лікарняни. Дякуємо вам, Анастасія Юрівна, за актуальні відповіді на актуальні питання. Ну а з вами ми не прощаємося, а кажемо до зустрічі у наступному випуску програми «З перших вуст».